Одеська облрада просить агресивно не нав'язувати суспільству гендерну ідеологію. Депутати звернулися до центральних органів влади з проханням захистити інститут сім'ї, прав жінок та дітей та протидіяти домашньому насильству. Одночасно облрада проти ратифікації Конвенції Ради Європи щодо запобігання насильства відносно жінок і сімейного насильства Стамбульської конвенції. Ця міжнародна угода, мовляв, введе поняття гендер, гендерна ідентичність та посилить статус феміністичних та ЛГБТ-органів. Організацій. Втім, профільна комісія не підтримала проєкт, про це повідомила депутатка Юлія Чухало. Документ вона назвала відверто сексистським та повним стереотипів. Зокрема, йдеться виключно про домашнє насильство щодо жінок, хоча за статистикою 13% постраждалих від цього явища – чоловіки. От ті 13%, що страждають чоловіки, то не зовсім чоловіки, вони так десь між тим і з тим, так що ви, може, не дуже за них вступайтесь. На фоні тих подій, які наразі відбуваються в Афганістані, ми всі прекрасно розуміємо, що рівні права для жінок і чоловіків – це цінність, яка на сьогодні не обговорюється. І проєкт передбачав дискримінацію, і я вважаю, що його недоречно і неправильно приймати, оскільки не враховані права всіх жінок і права чоловіків. Зазначу, що на думку сімейних психологів, чоловіки стають жертвами психологічного і фізичного домашнього насильства досить часто. Та проблема полягає в латентності цього явища. У нашому суспільстві не прийнято говорити про нього, а в разі розголошення чоловік-жертва піддається ще й громадському осуду. Додам, що в президії облради лише самі чоловіки.